Привіт, народ! І сьогодні ми з вами поговоримо про журналістів і про політику, і про ток-шоу, особливо про ток-шоу. Тому що це важливо те, що дарується у нас намічається велика деградація українського інформаційного простору. Так, можу сказати, що не все так погано у нашому домі, але тригерних ситуацій у нас досі вистачає. І хоч ми всі любимо дивитися, як розносять політики всі прав, я розумію, я поділяю, тобто я не маю нічого проти, але, там є декілька нюансів, на які мало хто звертає увагу. І перше, на що ми не звертаємо увагу, це на себе. В даному випадку на якість нашого інформаційного поля. Мені трапилося навіть одне відео, ось таке відео мені трапилось. Давайте розберемося просто з Світланою. Да, Світлана разом. І тобто, розумієте, перше, що нам потрібно для хорошої новини, це безпосередньо така яскрава заголовок, і тобто Шмигаль зірвався на крик, захищаючи сім'ї, нардепа поставили на місце, і з них, по суті, відображається в відео аж цілий від. І це на хвилиночку телеканал «Прямий». Я зараз не сильно буду, так би мовити, приголублювати Олександра Близнюка, який їв це діло, але тим не менше, тобто Олександр Близнюк, я розумію, що він не самий перший винуватий, тобто були і до нього, тобто він ставить сустер, якщо пам'ятаєте, нас взагалі зараз любить старачі, тобто тільки Олександр Близнюк не винуватий, він тут далеко не самий перший приходить, я це розумію, я за об'єктивне висвітлення інформації в будь-якому випадку, але тим не менше, це погано, що таке дозволяє собі канал. Тому що це новинний канал. А потім ми будемо дивуватися, а чого у нас так виходить, що ніхто тому самому президенту грамотно не сформулює питання. Тому що наші журналісти цим тільки не займаються. Як правило, отримує своєї прямої діяльності. І це таке важливо, народ. Тому що бити себе в груди, що ми там четверта влада, це добре. Але як ви практично доведете, що ви четверта влада країни? Тобто вам ніхто прямо в доріжку не поставить, якщо тільки самі не проб'єте, так би мовити, зі світовими цим. У нас десь ситуація в країні віддає середньовіччя. Тобто можу сказати, як історик, який, так би мовити, в літній час не дуже той історик, що ми деграднули. Я вам прямо скажу, ми деграднули і, можу сказати, десь так на 100 років ми деграднули. Ми сильно деграднули до початку 19 століття. Тобто, що тоді, що зараз наше суспільство поділилося на народовців та радикалів. Я прямо дивлюся на нас сучасне українське суспільство і прямо згадую події початку 19 століття. Думаю, якого дійсно я живу на цій планеті. Але тим не менше, це погана новина, а хороша новина, що ми від цього нуля, повного і абсолютно, будемо сподіватися, все відштовхнути. Тому хоч які я не буду робити погані прогнози, я вам прямо скажу, я сподіваюся, що моя балаканина все-таки працює так. Тож, давайте подивимося безпосередньо на роботу українських журналістів. Дивіться, будь-яке підвищення податків, будь-яке підвищення зборів, акцизів призводить до здорожчання. Ну, це
Логічно. Тому що все будуть перекладати на споживача. Це кажуть, що зараз нинішнє підняття цін буде десь в районі 1,5-2 гривні на літр. Але з 1 січня ще плюс 4 гривні. До кінця наступного року, тобто разом все буде вже на 10% здорожчано. Зараз є найважчий період для України і для українців-громадян, для українців-виробників, для українців-підприємців, тобто для всіх абсолютно. І як це буде працювати? Сільгоспвиробник буде закупати зараз дизель на те, щоб проводити сільськогосподарські роботи у серпні і вересні вже за новими цінами. Транспортування продукції буде уже так само за новими цінами на дизель і бензин. Переробка, потім транспортування переробної продукції до магазинів, а в магазинах так само сьогодні через відключення світла, так само як і в переробних підприємствах, сьогодні генератори працюють на дизелі. Або на бензині. Або на бензині. Ну, навіть якщо на зрідженому газі, на нього теж підняли сьогодні значно в більшому обсязі, там подорожчання буде ще більше, ніж на бензин і дизель. Тобто до споживача доходить продукт, який накопичує здорожчання. І я не беруся зараз точно сказати, але збільшення цін на товари, на їжу, на послуги може бути суттєвим. Ну, реально, дуже суттєвим. Коли нам говорять про те, що це вимога Європейського Союзу, і дійсно це міститься в нашій угоді про асоціацію, але ми мали це зробити до 2027 року. Тобто у нас є час, і зараз, коли у нас найбільше страждають від відключення електроенергії, і люди найбільше користуються саме зараз цим пальним, то ясна річ, що це буде найбільше і впливати. Плюс зараз ще планують підняти податки для ФОПів першої, другої групи плюс 5%. Планують суттєве іде підняття податків. От я зараз дивлюся, там для фізичних осіб, там і для третьої групи також. Для третьої, четвертої групи 1% від доходу. Тобто, насправді зараз все роблять для планують підняти податки для ФОПів першої, другої групи плюс 5%. Планують суттєве іде підняття податків. От я зараз дивлюся, там для фізичних осіб, там і для третьої групи також. Для третьої, четвертої групи 1% від доходу. Тобто, насправді це зараз все роблять для того, щоб перекласти, щоб населення заплатило за те, що влада зараз краде. Пояснюю чому. Так, населення готове буде збільшити, тому що люди донатять і так на Збройні Сили України. І фактично сьогодні ці донати, вони просто будуть зменшуватися за рахунок того, що у людей буде менше ставати грошей, у них буде зменшуватися різко купівельна спроможність. Тому що, я ще раз кажу, ціни виростуть абсолютно на все. Але у нас є сьогодні величезний обсяг грошей, які не чіпають. Перше, це ігорка. Ігорний бізнес. Там мільярди. Давайте звідти виймати більше. Чому не вимагають від власників ігорки, в тому числі онлайн, де там обертаються реально мільярди гривень? Чому їм зараз не прижмуть добряче хвоста для того, щоб вони поділилися в цей час своїми надприбутками? Тому що там реально вони нічого не виробляють, а вони просто сидять на програмах, через які люди сьогодні витрачають просто шалені гроші. Нелегальний обіг тютюнових виробів.
там теж мільярди, але найголовніше, сьогодні у нас просто корупційна діра величезна – це закупівлі. В більшості випадків, особливо ті закупівлі, які часто під відновлення, а Рахункова палата… Добре, зрозуміло. Він там ще трошки поговорить. Давайте поговорю я. Тобто це відео починається нормально. Ну як, якщо його так слухати, на початку, загалом все у нас складає. У нас підвищується цін на паливо. Зрозуміло. У нас виникається енергетична криза, також зрозуміло. Далі у нас іде тема, так мовити, олігархізації, бо що ж стрижати народ, коли у нас є, по-перше, неоподатковані, так мовити, групи і бюджети, наприклад, ігорка, тобто у нас є хто спитати, так мовити, питають і самих бідних. Тобто, мені це зрозуміла проблематика, є питання до того, як взагалі у нас, взагалі говорять політики про себе. Тобто, журналісти дозволяють політикам в ефірі взагалі-то теревенти і теревенти. Якщо їх не зупинити, то їм взагалі ніхто не зупинить. І він так плавно, як ви зрозуміли, перекочував від безпосередньо енергетичної проблематики до того, що треба всіх розігнати, всіх поділити, мовно кажучи так. Тобто відібрати все у багатих, роздати бідно. Тобто це добре з одного боку, але з іншого боку, тобто журналіст не має що слухати. Тоді це не перший раз, коли наші журналісти слухають, так мовити, спікерів, і у них походить віки, навіть не виникає жодних запитань. Це вкрай погано. Тобто, так само, як навіть експерти, політики, так само нашим журналістам буде навішувати наш президент, і результат буде один і той самий. А потім виникне питання, а що ці робиться в нашій країні? І давайте подивимося далі, що ці робиться в нашій країні. Зробила вибірку таку, правда, її потім зняли із сайту Рахункової палати, що третина із випадково вибраних об'єктів фінансування не відповідали взагалі критеріям відновлення. Відновлювали щось там на заході України, там, але ясна річ, що і там це лише воно не відповідало критеріям. А коли оголошуються тендери, і я бачив ці тендери, і у нас Державна аудиторська служба України, наприклад, коли були просто шалені, ми зловили зловживання під час закупівель НАЕК «Енергоатома», то вони сказали, нічого не бачимо, ні, тут все хорошо. А чому все хорошо? Ну ви ж подивіться, все хорошо. Тому що без жодних аргументів. Коли відновлюють міст за 360 мільйонів гривень з Харкова до Волчанська, де йдуть бойові дії, і де був ризик прориву. Так можна, є тимчасовий міст, вирішили. До речі, хороше питання. Тобто влада відновлює міст. Волчанськ. Влада не думає, де знаходиться Волчанськ, і яка там диспозиція. Тому це питання до нашого Верховного Головнокомандувача. Що він там робить, сидячи на цій дітці? Можна розпитати? Тобто це далеко не перша інформація, яка до нам доходить, що наша влада явно відновлює на те, що треба. А потім будемо всі підряд, крім Володимира Зеленського. Власне, не сказати. Тобто так ці справи не роблять. Тобто саме питання зняти гарно. Але знову ж таки, наші спікери, як я казала раніше, не сильно притримуються, так би мовити, говоріння. Ви можете сказати, що я не сильно притримуюся, але якось людина, яка любить відволікати свої теми, але я стараюся все ж таки тримати одну ті саму лінію. А ці люди, вони
знову ж таки, у нас є велика тенденція в українському ютубі до пустопорожньої балаканини, і вона не може не впливати безпосередньо на політику. Добре, слухаємо. Вирішили побудувати абсолютно новий, хороший. І люди пишуть, це потрібно зараз, звертаються до Державної аудиторської служби. Державна аудиторська служба відписує. Ми не вбачаємо жодних проблем, відповідає потребам воєнного часу. Тобто без жодної аргументації. От там величезні гроші крутяться. Коли ловлять на відкатах, це лише просто айсберг, маленький. Також Державна аудиторська служба взагалі не розуміє. Тобто це явно зрада полісація. Якщо воно не працює, ви виконуєте його маси. Тобто громадські організації самі по собі широка аудиторська служба. І дати це на аудитор громадським організаціям, я думаю, вони будуть тільки раді. Навіщо вигадувати велосипед всередині державної служби? Це така, тільки доповнення. Маленький вершечок айсберга. А то, що внизу тому я й кажу, що на цьому ми бюджет не побудуємо. Але побудувати, якщо дійсно закрити всі корупційні дірки на закупівлях, які на сьогоднішній день просто стають чорною дірою для бюджету. Але перекласти підвищення цін на пальне, підвищення цін на електроенергію перекладають сьогодні на громадян. Ясна річ, що всі сьогодні, нам в Верховній Раді класно. Вибачте, будь ласка, ми сьогодні сидимо в залі Верховної Ради, де температура 2... Зараз, да. Тобто зараз це ознака політичної маніпуляції. Тобто, от у Верховній Раді класно, да. Всі знають, що воно в Верховній Раді класно. Навіщо це робити? Щоб розв'язати народ? Це взагалі не ставлені, що відбувається. Так, ну чудово розумію, що ситуація в країні складна. Розумію? Розумію. Якщо вже ми взяли тенденцію на те, що ми принаймні тримаємося однієї лінії, то ми маємо триматися однієї лінії, і говорить нам людина, яка любить різкі висловлювання, але тим не менше, я принаймні беру самого сильного, так би мовити, суперника. Я виділяю грішку, умовно кажучи, беру самого сильного і тараню його. Я не тараню слабше, тобто якщо я розумію, що людина в своїй інших обставин слабше за мене, як мінімум не може це перегарантувати, я його не зачеплю. Навіть якщо людина буде плюс-мінус мені рівня, я також не зачеплю. Тому що я розумію, що так, я так само не стану. І сильно так говорить. А люди, які починають маніпулювати на більш слабше, і тут я не розумію аргументації. Тобто навіщо ви це робите? Ви не прораховуєте просто. А якщо зараз послухають люди, які підуть і знімуть бути під Верховною Радою, винесуть з Верховної Ради якісь депутатів, рахуються спікера і так далі, тому що спікери у нас не тримаються хати. Що тоді буде? Тобто добре, що я це так проговорив і тільки нічого. Добре, давайте я відволічу. Зараз. І прорекламую вас моє нові романи. Це мені радіо. Моє нові романи. Це історія пригадує своєму класі, роман Галицького. Новіший по факту, але його історію якось забула. Ми можемо дійсно скільки завгодно нарікати на росіян. Тобто князь Роман, подивитися на нього з точки зору історіографії, дає нам приводи понарікати на тих самих росіян. Тому що російська історіографія князя Романа фактично виперла. Фактичної історії про нього, там взагалі цього немає. Там, знаєте, скільки я бачила максимум про нього інформації? Це, напевно, десь 3, добре 4 абзаци. Найбільш повну інформацію дає про нього Русак.
Михайло Грицевському наш роман подобається. І я в цьому плані розумію Грицевському, також наш роман подобається. І значно більше за короля Данила. Тому я написала про нього книжку. Книжка абсолютно безплатна, читайте її на безплаті. Медична та його історія, це цілком художній роман про князя Романа. Там є все. Кохання, інтриги, ревності, попаданки наліво і направо, і всякі різні боки. Там є політика. Це цікава особистість. А ми повертаємося до наших посередностей. 21 градус і працює кондиціонер. Там всім, хто там сидить, дуже зручно. В кабінетах на Банковій, в кабінетах на Грушевського все дуже зручно. Вони не думають, дійсно, а що там люди без кондиціонера, без світла, без спальних дорогих. Ну, бачите, він трішки розуміє, що він має. Трішки десь мислення прибігає, але я не певна, що там сидять, да, у нас же все нормально. От цей момент, дисонанс. Зараз слуги народу, як в радянський час. В совєтський час, коли слуги народу харчувалися в спецрозподільниках, їздили на найкращих автомобілях, вони сьогодні... Знаєте, це політичні маніпуляції. Журналіст там всіх трапиться. Ну як, сам журналіст не винен, це загальна тенденція. Якби хтось почав задавати питання по ходу п'єси, оце товариш Пітер, може це було більше. А так у нас колективне мовчання в тому числі. Ну, давайте скажімо так, мої колеги-історики також не сильно говорять на політичні теми. Тобто є в моєму середовищі військово-профільні історики, яких краще не займати. Але якраз військово-профільним історикам я вбачаю те, що от вони можуть бути майстрами в 19 столітті, в 20 столітті, там, не знаю, в 3-6 столітті до нашої ери, а прийшли в 21 столітті і вони не знають. Але добре, я їм вибачаю, тому що вони реальні спеціалісти в своїй сфері. Але є і загальні історики, так є я. Вони не настільки заглиблюються в тему, як військово-профільні історики. Тобто мали б класку, тобто трішки дивилися. Бо я, як загальний історик, я дозволяю собі сказати різновольності. І так само і журналістське середовище, насправді. Тільки там у журналістського середовища є одна поправка, те, що журналістів взагалі-то робота така задавати питання. Задавати питання і задавати грамотні питання, а не просто питання. А не так, як у нас було за війною соціологією, як було взагалі-то шикарний виходок, то ми задали таке питання складне, правда, і в обох було, правда, раз на 5 років, але ми задали, так от народ, це взагалі не журналістика. Добре, слухаємо. Абсолютно відірвані від життя нового народу. У нас в студії є «Слуга народу», тому я дам вам слово в будь-якому випадку. Ви голосували за підвищення? Не було би смішно від слів популістичних. Да, це дьоргнув уже безпосередньо представника влади. Зараз послухайте представника влади. Слів пана Ар'єва. Ми ж зараз не ображаємо одне одного. Не ображаємо, але давайте де популізм. Якби було дуже... Да, вони тут мене прямо насмішили. Вони мені нагадали, так би мовити, «Ігри престолів». Якщо згадайте текст на Павіка Фістера, то вони мені двоє нагадали. І про лавочку, радикально, і про все підряд. Тобто почалося класичне передьоргування. Знову ж таки, це не винен журналіста, у нас така тенденція, дякувати тому самому Павіку Фістеру. Тобто у нас канали доклалися сильно до того, щоб дискусія, як така, вона перетворилася на шоу, банально. Тобто ми не вирішуємо проблеми, ми звинувачуємо одного одного. Ми там, я не знаю, ще чимось займаємося, тобто ми б'ємося на камеру, ми балакаємо, що мене вже скоро буде вибіслати. Тобто, пусть порожня балаканина не вважається аналізом. Народ, якщо ви
що я знала транспарант, і світ язиками й далі. Рано чи пізно ви мене доведете до списку офіційно. Добре. Президентом був Порошенко, і ваша партія була при владі. Якби не було всього того, що було, не було б Свинарчуків, не було б репресій проти політиків. Слухайте, Порошенко вже понад 5 років не президент. Уже Зеленський пересидів. Давайте, от. Ну, тобто почалося це, а порішаєте, а ви знаєте, а попередня влада, ну, тобто його правильно поправляються вже ви там 5 років владою пересидів. Я то кажу, свої терміни, тому не вам казати, тобто зауваження все правильно, але тим не менше, це у нас, окрім політичної, така політична традиція, якою я взагалі не сильно писаюся, які я хочу дати дії. От просто Президент можна говорити вже на кілька місяців. Знаєте, можна говорити про таке, то, що ви казали зараз, да, тим, ви за себе у кого відповідаєте. чиста совість. Ми програли вибори який представляє партію, яка вибачте, не повністю в лайні вимазалась і в корупції. Да? Дивіться, ви якраз, ваша організація якраз про протилежне. Тому давайте обережніше з цим, звинувачення слуг народу, когось іще. Дивіться, у вас теж є питання до вас. Ну, я не хочу. Ну, це знову ж таки класична політична українська позиція. Тобто ми за ТЦ взагалі цього голосували. За цим треба щось робити. Передьоргувати. Ну, я не хочу в це зараз вникати, тому що насправді ми можемо вже 5 говорити... років ви при владі. Дивіться, ми також вибрані з народом України. Народ України скаже, добре їм чи погано, сподобалось, не сподобалось, винні ми, гіршими, ніж ви, чи краще. Не треба, просто дивіться, не вам судити. Чому це не нам судити? Українському народу. А чому це давайте не нам ми дамо... судити? Я український народ. Да. Право українському народу судити всім, казати, судити всім насправді, судити всім. Слуги, ну вашим керівникам же без мозгів можна державою керувати? Давайте про акцизи. без мозгів помовчіть, будь ласка, я вас не перебивав. Ви голосували за акції, за підвищення акцизів на пальне? Аргументуйте свою позицію, Дивіться, чому ви за це голосували. Тепер по суті. Да, давайте, по суті, так. Значить, тут дуже добре можна розказувати про те, що ціни зростуть і все розкрадається. Якби у нас не було війни, да, все було би так, все би було правильно. Але я нагадаю, що 70% українського бюджету – це воєнні видатки. Мені це не подобається, те, що у нас війна. Не подобається це і багатьом українцям. Але у нас, дивіться, у нас немає іншого вибору. От, що би вам не говорили, ми маємо... І це не знаєте демагогія. Тобто у нас війна, я за народ, я там не голосував, тілі паралізали. І тобто це власне такі, які не мають значення. Робити слов для того, щоб ви трішки відрізняли суть інформацію, яку автор може сказати звуком, а потім розвернути. І цим страждають, так би мовити, люди з знакомим мисленням. А є просто психологічна балакуни. От він сьогодні депресив студії, аж не буде. Робити все для того, щоб фінансувати нашу перемогу. На жаль, це все і підвищення акцизного податку. Тепер, коли ми говоримо про акцизний податок, це близько 11 мільярдів щомісяця плюс, да, до державного бюджету. Тобто там 120 по року. Наш загальний бюджет десь близько 3,7 трильйона гривень. Тобто це там близько 3% плюс до державного бюджету. Щодо зростання цін, це плюс 2 гривні на ціну пального протягом 5 років. Да? Тобто зростання поступово у відповідності до європейської директиви. Значить, але, дивіться, тут насправді, крім грошей в державний бюджет, Так, тому що все треба таке діло. Тобто ми
ми з одного боку тільки не прикриваємося. Ми прикриваємося і європейськими директивами, і те, що зміни будуть поступові, хоча, так би мовити, таке відчуття, що ми народилися на Марсі, тобто ми зовсім не знаємо, як працює система, і сидимо 5 років у волі, зовсім ми не розуміємо, він не має де правди діти, у нас президент в цьому питанні плаває, що від нього. Тим не менше, у нас є повне розуміння, як працює система від управлінців. Він не сідає на вентилятор, одну, другу, третю домовою, і тому все там по закону, і все там гарно працювати, називається. Наша задача навчитися відрізняти, коли нам накидають на вентилятор, всіляку якісь власні історії, тому що у нього не просто власна історія, взагалі-то влада починає тиснути на народ. Влада реально не слідкує, куди йдуть гроші. Тобто, окрім того, що розкрадання, там це добре і весело, хоча це не добре і не весело. Якщо це не добре і не весело, буде співати, забирати це. Тим не менше. Ми маємо чітко ці фінансові структури довірити професіоналам. Тому що у нас економікою зараз займаються відверті непрофесіонали. Мають стояти основно якийсь один бухгалтер, а краще декілька бухгалтерів, які взяли і читали до ці смети, які ці проекти і сказали їм, куди їм йти. Скидували в СБУ, і СБУ потім до їх був упаковували ці інформації. Тобто так має працювати держава, я мовчу про те, що взагалі-то не має бути розуміння, що у народу реально біда. Навіть під час війни, тобто не доводиться ситуації до 20-го століття. Бо я так існую, я там була колись показала просто картинку, як вже буде після Другої світової війни, і хочеться так само в Україні після Другої світової війни. От, беріть після Першої світової, не після Другої, після Першої світової, там було в Німеччині страшна інфляція. Тобто там було такі 100 грошей, які взагалі нікому не було потрібні. Так само воно зараз є та сама історія. Тобто все йде до розгону інфляції, тобто доповнює системні кризи. Владу поки що коректно намагається поставити на місце. Дуже коректно. Моя думка, не треба з ними церемонитися. Тобто ми вже довели пацієнта до, так би мовити, хірургічного стою. Якщо треба різати, то давайте вже різати. Якщо я сказала, так би мовити, без анестезії, ну, значить без анестезії. Що я вам зроблю? Добре, Ще й в державний бюджет. Є ще один дуже важливий фактор, який всі повинні мати на увазі. Законопроект про підвищення ставок, він не тільки про підвищення, він ще про вирівнювання. Що значить вирівнювання? Була проблема. У 2010 році Курченко разом із Януковичем протягнули поправку в Податковий кодекс про те, що ставка акцизного податку для скрапленого газу буде в 5 разів нижча, ніж для бензину. Да? Скраплений газ і бензин – це взаємозамінні товари. І що сталося? Да? За 10 років, дані до 2021 року, споживання газу виросло в 2,5 рази, відповідно споживання бензину впало в 2,5 рази. Значить, маємо такий результат, що 4 з 6 нафтопереробних заводів в Україні закрилися, ну тому що невигідно просто. Тобто, що зробили росіяни через Януковича і Курченка? Да? Вони підсадили Україну на енергетичну голку. Дуже успішно. Да? Тому для того, щоб спригнути з голки з цієї,
треба було підняти акциз на скраплений газ до адекватного рівня порівняно із бензиновим. Що тепер ми отримаємо? Тобто, окрім грошей в державний бюджет, ми отримаємо якісний економічний ефект з точки зору того, що більше не буде вигідно тащити сюди в Україну скраплений газ, який у нас фактично субсидійований нашими же податками. Тому ми отримуємо розвиток нафтопереробної галузі, у нас є своя нафта, ми знаємо, як її переробляти. Да, разом з тим мова йде про підвищення акцизів. Розумієте, сильно йде петляння. Да, знову ж таки. Тобто, з одного боку, ми нібито були подальні залежні від Росії. Я так розумію, ця історія не закінчилась, тому що наша дружба, тому ніхто не кидають. І взагалі вона енергетичній сфері у нас явно там йде своя історія цікава. І тому слово людей. Але тим не менше, і ця міська історія у нас підпадає, так би мовити, під маніпуляцію. Тобто він це розказує, значить, таки, навіщо цьому якою метою? Значить, щоб розбити народ, у них вийде завтра. Ми не будемо залежні від росіян, власне, і це поштовх для нашої економіки. Тому це на майбутнє. Це вже після прийняття. Дивіться, тому що коли хтось інвестує в нафтопереробний завод, маленький чи великий... Де нафтопереробний завод? Хоч один працює в Україні? Ми не можемо цього говорити в ефірі. Значить, хтось інвестує в маленький чи великий, це питання безпекове, це серйозно. Маленький чи великий нафтопереробний завод, ти рахуєш бізнес-план, да? Якщо у тебе в законодавство каже, що тобі невигідно переробляти бензин, тому що його ніхто не буде купувати, а будуть купувати скраплений газ, ну то ніхто не буде будувати тих заводів. Тому ми створили умови, щоб було вигідно будувати нафтопереробні заводи. Тобто це з цією метою? Дивіться, в тому числі, я кажу про економічний ефект. Ну, дивіться, але в першу чергу це про гроші в державний бюджет. А ось стосовно підвищення цін, яке потягне за собою? Ні, дивіться, з цим нічого не зробиш. Тому що є об'єктивні обставини. Це вимога Європейської комісії, яка каже, ви маєте поступово піднятися до адекватних європейських рівнів. Пан Роман. Це все було б гарно, ця економіка, про яку розказував пан Олексій. Тобто, зрозуміло, журналіст на диво зробив уточнююче питання, але він перед цим його список досить довго. Тобто, хвалю за те, що уточнив, хвалю за те, що намагався вибрати інформацію, але тим не менше, це знаєте, це їзда на марші своїх, як сказали, північно-американських імплантів. Це півдесь, трохи з нього звідси. А ми поки що питаємося на десь метою. Немає нової такої. І це погано. Тобто у нас нібито іде формат дискусійний, ми типу дискусійний, але він іде в форматі тексту, коли і стоп, і розмови робиться просто-напросто шоу. Тобто просто йде переливання порожньо і надіються люди, які будуть робити на цьому кар'єрі, тому що так простіше, так вигідніше, ви створюєте такі умови для розвитку української політичної думки. І особливо погано, що цим грицять канали. Тобто всі, але каналам мало би бути про це поговорити. Може, десь там можна було десь подискутувати, але в цілому, як ідея, якби у нас не було війни. І взагалі варто пам'ятати, що акциз – це ж із категорії непрямих податків. Тобто акциз сплачують кінцевий споживач. Той, хто купує пальне, у нас це може бути громадяни, де заправляти свій автомобіль, заправляти генератори, які зараз за умови, коли
7 годин немає світла, 2 є, там 4-5 годин чи 6 на добу є світло, деякі користуються генераторами. Це бізнес, в тому числі аграрій. І, звичайно ж, бізнес, коли платить дорожче за пальне, яке він використовує в бізнесі, він все одно перекладає це на кінцевого споживача. Він включається в ціну товару. Тому цілком економічно логічно, що все подорожчає, не лише пальне, а внаслідок підняття акцизу, а і всі товари, де бізнес використовує пальне, власне, це. Тепер щодо вимог Єврокомісії. Знову ж таки, під вивіскою, що ми приводимо свої акцизи до рівня мінімально необхідних, по-моєму, в Євросоюзі. Вибачте, але, як уже колеги згадували, в Європі інший рівень доходів. В Європі немає війни. В Європі все нормально з електроенергетикою. І більше того, в Європі для аграріїв тих самих є пільги по акцизам на пальне. У Польщі, якщо не помиляюсь, то там взагалі вони звільнені від сплати акцизу. Тому що це у Литві там платять, чи в якісь прибалтійських країн Прибалтики, вибачте, платять певний відсоток, там 30 чи 20. І це все турбота європейських держав про аграріїв. Тому що вони розуміють, що аграріям не просто конкурувати, і треба підтримувати цей бізнес, тому що це продукти харчування. Щодо, коли починають, я вважаю, що це дещо маніпуляції, коли говорять про те, що якщо ми не підвищимо акциз, ми не зможемо підтримувати наших захисників, платити їм зарплати, не можемо захищатися. Чому? Тому що, якщо от зараз вийти на вулицю і запитати громадян, чи готові ви платити гроші, щоб захищати, додаткові податки платити для того, щоб наші захисники захищали, напевно, при нормальних умовах сказали б так. Але резонне виникло запитання у громадян. Вибачте, чого я маю платити з своєї кишені додаткові гроші, при тому, що багато громадян донатить дійсно. Коли є корупція, про яку згадували, коли гроші ми платимо бюджет, а з бюджету використовуються неефективно, вони там розкрадаються, на відкати уходять якісь проценти. Знову ж таки, питання до ефективності використання коштів. Нормальний громадянин, адекватний громадянин би запитав, а чого я маю платити податок додатковий, коли держава фінансує національний телемарафон? Навіщо він зараз? Багато його дивиться? Думаю, якщо вийти на вулицю запитати, то таких людей дуже мало. Навіщо? Треба навести порядок на митниці, тій самій. Питання корупції на митниці теж велике. Я, вибачте, ще додаткове питання до вас, як до юриста. Зрозуміло, я його не зупиняла, тому що загалом то людина старається висловлюватися коротко, чітко і по суті. От таке я не знаю. Хотів запитати стосовно цього законопроекту про топ-корупціонерам, щоб відкупитися від покарання. Оці цифри від 200 тисяч гривень до 200 мільйонів. А це реально? Так, це прямо реально історія. Воно буде працювати? Сподівається, що це буде працювати? Давайте зараз остання фраза з приводу попередньої моєї тези. Я переконаний, що лізти в кишеню до громадян за додатковими грошима – це остання справа. Треба спочатку навести лад у всіх інших. Це гусь, якого будуть общипувати, розумієте? Оце той гусь. А стосовно цього... Так, прозвучала прямо історія, тому що, і журналісти в тому числі давали владу до такого стану, що влада може собі дозволити будь-який клієнт, і їй за це нічого не буде. І оцей законопроект, він той раз доводить, так, що взагалі нічого не буде. Вони не дарма його прийняли, що можна загалом відкупитися. Якщо це раптом товарно, можна просто взяти, заплатити штраф і все. Тобто це все робиться від того, що влада вона безнаказана. От вона робить, що хоче, і вона знає, що це нічого не буде. Розумієте, фокус? Це прям біда, насправді.
І ми з цим нічого не можемо зробити. І людина, яка говорить по суті, ну, вона по суті також нічого не може змінити. Тобто він говорить правильні речі, але я не чую рішення його слова. Тобто сама структура так, що по суті, ну, я пам'ятаю. Ігор Законопроекту Гузь зараз виконує обов'язки в засіданні там. Про чому тут він? Ви мене зараз сплутали взагалі. Я вам про того гуся, якого треба общипувати, про якого Гетьманцев говорив. Ну що ви? Ігоря Гузя не треба взагалі. Ні, при чому тут Ігор? гуся може дообщіпуватись так, що його не стане. Тому це дуже небезпечно, там занадто общіпувати. Про відкуп від хабарництва, зрозумів. корупціонерів. Це ж, слухайте, Клондайк. Для поповнення бюджету, так? Да? Вкрав, заплатив гроші і далі, І забув. далі кради. Потім знову заплатив гроші, відкупився від відповідальності. Да, а тут уже почалася частина шоу. Ну, тобто почали вони більш-менш нормально, і далі це вступилося просто до там такого вистави. Ну, тобто так справи не роблять. Тобто це не журналістська діяльність. Це вже ще конкретна шоу. Відповідальності. Ну, дивіться, цей законопроект, сама ідея, в принципі, вона працює в європейських країнах, але не в такому вигляді, як закладена в законопроект в першому читанні. Якщо є механізм укладення угоди, і дійсно європейці, одна із вимог до нас – це реформувати і удосконалити режим укладення, цей механізм укладення угод в процесах досудового слідства. Але от зараз є норма, яка дозволяє, як це працює в Європі? Ти маєш відшкодувати все, що всі збитки, які ти заподіяв, плюс заплатити ще зверху щось. І все, і ти чистий. Ні. І здати всіх своїх подільників, і тоді ти можеш отримати покарання менше, ніж там... А тут без викриття А співучасників. тепер, як у нас записано в законопроекті до першого читання? Записано так, що ти, по-перше, можеш... Знаєш, таке вони балакають, але вони не пропонують рішення. Можеш частково сплатити, тобто не всю суму, а частково. В кредит. Ще Ну, скажіть. можливо, в кредит взяти. Я не знаю, як там планували, чому таку норму внесли. У нас багато, на превеликий жаль, законопроєктів, коли під гарною назвою і під гарною вивіскою, інколи недолугі ідеї голосуються. І, звичайно ж, треба слідкувати тепер до другого читання, щоб ці норми не залишилися, тому що це, по суті, індульгенція. Так пан Задорожній заставу сплатив, чи він вже сплатив? А де зупинити владу? Не просто є позиціями, можна так робити. І не просто скажіть. От у наших умовах просто сказати вже не можна. Як мінімум треба трапнути, так сказати. Ну, то як мінімум. Як максимум треба обозначити, що з нами влада буде, і що ви дати не та, не та, не та. А тут поки що у нас було все. Оце Я так згідно цього. розумію, ні, це ще законопроект до другого читання. От, на моє переконання, на переконання команди розумної політики, під час війни корупція має прирівнюватися до державної зради. І відповідний законопроект розумна політика ще рік тому зареєстрували. А цей законопроект навпаки говорить нам про те, що заплати якісь гроші, когось там, можливо, здай, своїх подільників, і Хотіли наративні рекламі розумної політики, на мої думки, на думку команди розумної політики, да. І саме того, що ми слухаємо таких маніпуляторів, у нас і далі буде біда в країні. І, будь ласка, можеш далі продовжувати свою діяльність. Поясніть мені, будь ласка, що пан Задорожній робить у фракції «Слуги народу», якщо сказали, що його звідти вилучили з цієї фракції? Як він голосує від імені фракції? Це до мене? Значить, а що буде, пані Задорожній? А нічого, дайте. Нічого буде робити, так і робить. Просто зупиніть. Ну, в цьому полягає політика. От якщо ви йдете в політику, то ви, напевно, зможете вирішити проблему. Бо якщо ви йдете в політику і просто полялякати в кулуарах, то йдіть на нас. Відразу. А коаліцію куди її не виходить?
Пане Олексію, так. То двоє. Він не є. Його виключили із партії. З партії. А в фракції Із він фракції залишається. Його ще не виключали. От, дивіться, це певна окрема процедура. Це Призупинять членство. Як це можна так? Як дивіться, це фракція має зібратися, прийняти рішення, проголосувати. Тобто дивіться, фракція щодо цього ще не збиралася. Це, вибачте, почекай в коридорі називається, так? Якось воно Дивіться, так виходить. Я переконаний, що у нас просто вже, давайте чесно, да, тут без там політичних всіх маніпуляцій, у нас вже були. Красавчик, да. Давайте чесно, без якихось політичних маніпуляцій, да. Клас. Ну, тобто, вони не вирішують проблеми жодним чином і чесно зізнається, да, ми маніпулюємо. Ну, красавці. Громадяни України користуйтесь моментом, тобто не вважаєте, виберіть мене новим президентом. Моїх колег там якісь зашквари, да? Ну абсолютно різні персонажі Кожен тиждень. були піддаті критиці широких мас і правоохоронців, да, і судові вироки є. Да, і тому ми це вже проходили. Тобто вже було. Тому можна не мати сумнівів щодо того, що рішення буде тим чи іншим чином, точніше так, рано чи пізно прийнято. Я зараз не готовий відповідати прямо за всю фракцію. Яким способом, ви висловлюєте свою позицію. Яким способом і в який момент. Ну, це ж політика, мають якось називати, чи немає. Ми це зробимо. Тобто ми виключали, да? Всі, хто зашкварювався, виключали. Ну от, тобто зараз ще не встигли цього зробити. Але мене викликає тривогу. Він головує в парламентській ТСК по фортифікаціям і дронам. Це серйозне питання. ТСК це окреме голосування в Раді. Я не думаю, що також можуть бути якісь проблеми з тим, щоб переобрати голову. Чому цього не зробили? Да? Чому не замінили? А що їм за це буде, якщо вони замінять? Або якщо вони не замінять? Це говорить про те, що в Україні немає системи вакуумів та противагів. Сказати. Я хотів прокоментувати ще цей законопроект. Оцей про Да. внесення дивіться, за просто корупцію, дуже таке зараз. Відкупитись від покарання, чи як ви називаєте? У нього є номер 11340, так. Да. Значить, критикують, правда, перше, давайте, щоб теж бути якби на одній сторінці всім, це вимога Ukraine Facility. Да? Ukraine Facility – це план Європейського Союзу, по якому нам видають Є одна людина, яка взагалі не палиться в політиці. Тобто, це не ми, що цього живуть, це і ці європейці погані, гади такі. Хоча він, а ми... допомогу, да, протягом 4 років, до 27-го року. І от він дуже жорсткий. І там написано, що там написано, да, це спрощення оцих способу, щоб була укладена угода під час судового процесу, да, по звинуваченню. В чому проблема? Чому вони це зафіксували? Бо ми на початку, між іншим, ми говорили про це на початку нашого ефіру, про те, що ЄСПЛ критикує українську судову систему і правоохоронну, да, систему юстиції, через те, що у нас людей дуже часто необґрунтовано ганяють, да, тобто або необґрунтовані ці обмеження їх, або когось посадили в СІЗО, або може слідство. Це ясно. Да, у нас суд суто декоративний. Так, у нас суд, фактично, короля сонця, людей та 14. Судді куплені, все куплені, не все. Тобто це не те, що ми європейський рівень судової системи. Це європейський рівень судової системи. Нам це слово не сказав громадяни політики. 5 років, тобто це також, да, буває таке, що людина невинна. Ну, якщо ми там не тільки про корупцію говоримо, а загалом, да, ну, відкрили кримінальну справу, а закривають незрозуміло куди. І ти ходиш, значить, під кримінальною справою 5 років, ходиш на допити якісь запити, відповіді, ну це ненормально. Тобто це треба реформувати. В світі існує практика угоди зі слідством. Тобто, якщо ти
отак ми, так би мовити, підвели загальну проблему під своє зручне рішення. Да, оце називається політична маніпуляція системи. Розумієш, так? Що простіше піти на угоду, здати там своїх як це, Спільників, так. спільників, заплатити гроші. Якщо це не страшний якийсь злочин, я би особисто, тут дивіться, по корупції під час війни дуже хороше зауваження, дуже складна штука, тому що це має бути серйозна відповідальність. Да? Але загалом угода зі слідством як інститут це дуже правильно, тому що не можна, якщо ти ще немає вироку суду проти тебе, да, чому ти постійно маєш ходити і переживати? Іди на угоду зі слідством, обнулився і живи собі далі, і не треба витрачати. Тобто зрозуміло, що вони створили стиль під себе, це так називається, зручну опцію під себе вони дійсно зробили. Але вони прикриваються народом, прикриваються громадянами, які вони чітко знають, що бувають взагалі нічому не винні засуджені судовою системою, і вони це піддають під таким ракурсом, мов громадяни України, ми для вас стараємося. Да. За таке взагалі то не питаються. Витрачати кошти платників податків на постійне слідство і на те, що ти будеш в тюрмі сидіти. Це ж теж не безкоштовно для нашого бюджету. Пане Володимире. У мене тут лише один коментар. У нас корупційні історії лише в парламенті. Уже ледь не щомісяця так. Добре, народ. Дитянський час. Коли ще дивиться ролик до кінця. Але думайте в тому числі, кого ви обираєте, як ви обираєте, задавайте питання політикам. Обов'язково задавайте питання. В крайньому випадку задавати буду я. Тобто я, як історик, знаю, що нам зараз потрібен сам політичний процес. От яким би він би страшним би нам не здавався. Я зараз буду підсвічувати всі негативні історії нашої країни, але це буду робити з цією ціллю, щоб принаймні наші партнери зрозуміли, що політичний рух в Україні знаходиться в самому русі, що країна все ж таки розвертається. Що на нас чекають 10 край важких років, але ми стаємо в конструктивну позицію і нам потрібно допомагати. Добре, народ, нічого не так, підтримуйте мене, підтримуйте мій канал, підтримуйте мене обов'язково, до всіх, бувайте,